Я бажаю вам гарного вечора і веселих свят. Амбіційна і креативна людина, шукаєш цікаву роботу? Тоді телебачення – це твій вибір. Стань частиною команди UA Донбас. Створюємо телебачення принципово нової якості. Нам потрібні оператори, журналісти, режисери. Надсилай резюме на електронну скриньку. UA Донбас чекає на твої таланти. Новини до тебе сьогодні у випуску.